Які ви теж, так? Але в мене єдиний український паспорт, у мене немає іншого громадянства і ніколи його не буде. І я переконаний в тому, що коли ми говоримо про політиків найвищого рівня, то це повинні бути лише громадяни України. І це неприпустимо, коли у нас міністр є людина з подвійним громадянством. Неприпустимо. Неприпустимо, коли депутатом Верховної Ради є людина з подвійним громадянством. Неприпустимо, коли президентом є людина з подвійним громадянством. Неприпустимо. Але коли ми говоримо про, про простих громадян, коли ми говоримо, припустимо, про українську діаспору в Америці, які честю для себе вважають мати українське громадянство як друге, вони не йдуть в політику, вони не будуть депутатами Верховної Ради України, вони не будуть міністрами, але як люди, які мають українське коріння, вони хочуть мати дотичність до української держави. Тому це питання треба от розділити на два і з ним визначитись. Топ-політикума тільки громадяни України. Але так не може бути, знаєте, коли одною рукою президент Порошенко пропонує при всій повазі до пані Уляни Супрун, яка є американкою з українським громадянством, він пропонує пані Уляну Супрун на посаду міністра охорони здоров'я, а другою рукою президент пропонує всіх топ-чиновників позбавити, значить, подвійного громадянства. Ну, так же ж не буває, треба ж визначитись. Або, ну, я за другий варіант. Всі українські топ-чиновники повинні мати лише українське громадянство. А депутати обласної ради, міської, сільської ради? Ну, по сільських радах ви ж вже... Державні службовці. Ні, державні службовці, тільки українське громадянство, це передбачено законом вже. Це передбачено законом про державну службу, державні службовці вже всі. І, до речі, це наш комітет проводив. У нас була дуже велика дискусія з цього приводу. У нас були різні точки зору, але ми тоді рекомендували Верховній Раді, що державні службовці лише громадяни України, тим більше категорії А. А депутати обласної, міської? Ну, це питання до обговорення. Це питання ще до не визначили. Ні, питання... Ваша партія визначила? Наша партія чітко сказала, топ керівників це тільки громадяни України. По областях давайте визначимось. Давайте визначимось. Визначаєте? Я вам дякую за це питання. Ні. Ні, я вам дякую. Ви визначаєте. Я визначуся. Ну, у нас, ви знаєте про те, що є підозри у Чернівці, в Чернівцях і на Буковині, що багато депутатів обласної ради фракції «Батьківщина» мають подвійне громадянство. Ви знаєте, у мене є підозра, ну, мене є підозра, що у вас подвійне. Добре, є документ. Є документ, що голова, голова фракції ну, має подвійне громадянство. Ну, мені здається, вам Бурбак. Так, Бурбак вам про це говорив. Ні, Бурбак мені нічого про це не говорив. Як? На сесії навіть виступав з Верховної трибуни. Мені Бурбак точно про це нічого не говорив. Якщо у вас є докази цього, будь ласка, я готовий на них подивитися. У Бурбака є. Ні, відповідь СБУ. Ви знаєте, я... От, давайте теж. Ну, він нам так не сказав. Послухайте, шановні колеги. От я хочете зараз за одну хвилину я вам покажу в інтернеті паспорт Ляшка з австрійським громадянством. Ви хочете? Що це можливо? Ну, так давайте будемо коректними, свідомими і так далі. Якщо є реальні докази, нормальні і реальні докази, давайте їх розглядати. Я не хочу розглядати якісь гіпотетичні ситуації по чутках, які хтось розповсюджує по тих чи інших депутатах і так далі. Я теж, ну, припускаю, таке я слово використаю, я теж припускаю, що частина депутатів Верховної Ради має другий паспорт. Але це робота правоохоронних органів, з'ясувати це питання, відправити всі необхідні запити, отримати всі необхідні підтвердження і в законній процедурі це питання розв'язати. І я це завжди підтримую. Але нормально, коректно і в законній процедурі. Бо теоретично, я би теж міг сказати, і повірте, хвилин за 10 я би вам роздрукував із інтернету копію, що і у пана Бурбака є подвійне громадянство. Ну, припустимо, я ж припускаю зараз. Я не стверджую це, я просто привожу вам приклад. Я би теж так міг сказати, але як людина коректна, я цього робити не буду.